Тернополі частину вулиці 15 квітня перекрили на 2 тижні через ремонт. У селі Бишка Козівської громади хочуть створити туристичний маршрут місцями, де були криївки упівців. Чемпіон України з тхеквондо Сергій Жувака через війну переїжджав 4 рази. Тепер хоче залишитися у Тернополі та започаткувати тут мережу олімпійського тхеквондо. Зараз ми перебуваємо на вулиці 15 квітня. Тут частково обмежили рух від вулиць Злуки до проспекту Степана Бандери. Поки ремонт є, то всі не розуміємо, що воно трошки затримує. А так, зато потім буде гарно приїхати швидко. На вулиці 15 квітня в Тернополі планують відремонтувати близько 3000 метрів квадратних дороги, розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міської ради Олег Вітик. Проводиться фрезування з підсиленням основи дорожнього одягу. Наступною буде ділянка перехрестя вулиця Злуки 15 квітня. Там пішла колійність, але ці роботи будемо виконувати вночі, тому що зупинити такий транспорт, потік транспорту, як на перехресті, практично неможливо. Дякуючи нашим підрядникам, які погоджуються працювати вночі, і це також зменшує трафік на дорогах міста. У нас є погодження з мером, і в титульному списку внесено від 5 до 6 мільйонів, але орієнтуємося десь так приблизно на цю суму. Це 15 квітня, порядка 5-6 мільйонів. Ну, скоріше всього, що будемо виходити, як і на 5. Завершити ремонт на вулиці 15 квітня планують до 20 серпня, розповів Олег Вітик. Скільки кілометрів доріг у Тернополі вже відремонтували цього року та скільки грошей витратили на це, у міській раді не повідомляють. Щоб дізнатися, ми направили інформаційний запит. Прощаються з актором і педагогом Михайлом Безпальком у Тернополі. Провести в останній путь прийшли актори Тернопільського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка, рідні, друзі та знайомі. Михайло Безпалько понад півстоліття грав Діда Мороза і Миколая, розповіла акторка драмтеатру Ірина Складан. Усі чекали Нового року, що до нас додому, а 31 числа до нас всіх дітей приходив Дід Мороз. Ми чудово знали, що це дядя Міша, але ми от чекали саме його як свята. От якщо він не прийде, значить свята Нового року не буде. Потім він став Миколаєм. І от оце його свято, свято душі, театру, зжило з ним протягом всього його життя в театрі. Поховали актора на Тернопільському міському кладовищі біля села Підгородне. Світлий чоловік, добрий, мав свої яскраво виражені характерні ознаки, особливо в кінці вже життя, але його це прикрашало. Він це робив якось так, в нього це проявлялося якось так, знаєте, чарівливо. Отакий був Михайло Антонович, який прожив славне життя, віддав всього себе театру, людям і родині. Грала на одній сцені з Михайлом Безпальком акторка Віра Самчук. Вона розповідає, її улюблена вистава, яку виконувала з Михайлом, Гуцулка Ксеня. Він робив добро, себе не шкодував. От, треба допомогти, треба зробити. Він ішов, може, не може, він працював, робив. Йому верталося старицею, бо до такого поважного віку, 85 років, бути при блискучій пам'яті. Нормальне здоров'я. Це зараз його підкосило. А так нормальне здоров'я. Ще творчі в нього були плани. Спогадами про батька поділився Петро Безпалько. Був світлий, хороший чоловік. Ну, найкращий батько. Приділяв увагу всім. Своїм дітям, чужим дітям, різним дітям, сусідам. Немає ні одної людини, я не знаю, по крайній мірі, людини, ні одної, яка б сказала щось про нього погане. Чи зле, чи щось він комусь зробив погано. Завжди був світлим і самим кращим. Нагадаю, Михайло Безпалько працював у Тернопільському академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка від початку його створення у 1957 році. За той час зіграв понад 200 ролей. Актор помер 3 серпня, йому було 85 років. Тетяна Панченко, Оксана Галієш, Суспільне новини, Тернопільщина.
У Тернополі попрощалась із розвідником Олексієм Ничиком. Йому було 42 роки. У бійця зупинилося серце під час виконання бойових завдань на Сумському напрямку, розповіла начальниця прес-служби обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Олена Величанська. Чоловік родом із Донецької області, з 2014 року проживав у Харкові. На початку повномасштабного вторгнення Росії Олексій приїхав до Тернополя. Потім вирішив доєднатися до Збройних сил України. З Дому печалі траурна колона прямує на Миколинецьке кладовище. На Алеї Героїв над домовиною розгорнули синьо-жовтий прапор. Майор міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Борущак вручив грамоту пошани і скорботи сестрі загиблого Юлії Заливанській. Приніс прапор цьому державі, який розгорнувся. Дякую. Дуже ціло. Юлія Заливанська розповідає, востаннє бачила брата у січні 2022 року. Я завжди знала, що у мене є брат, у мене є плече і той, за ким я можу сховатись. Що би не сталося, він завжди приходив на допомогу. Попрощатись з військовим прийшли його побратими. Серед них військовий капелан отець Петро. Ніколи не скаржився, навіть якщо були проблеми з здоров'ям, він йшов виконувати завдання. Найбільше сьогодні хотів би висловити подяку від побратимів, яким він врятував життя. Не раз, коли йдуть хлопці на завдання, не повертаються живими. А він допомагав не один раз їх врятувати, особливо коли диверсійні групи заходили. Він був на варті і врятував всіх, хто в той час був на завданні. Наталія Бончук, Суспільне новини, Тернопіль. Село Бишки Козівської громади на початку 1940-х років стало центром визвольного руху, розповідає завідувач відділу Музею національно-визвольної боротьби УНУПА Іван Мартинюк. За його словами, два роки в селі розташовувався штаб проводу ОУН та УПА. Тут проводили зустрічі Роман Шухевич, Василь Кук, Микола Арсенич, Яків Бусил, каже Іван Мартинюк. Це історична хата, це хата, яка несе за собою історію поколінь, які формували державність. У будинку дві кімнати. Тут проживала родина лихолатів, розповідає Іван Мартинюк. Побутова кімната. Підлога ще лишилася з часів 41-45 років. І що інтересно, що тут ще є краївка. Краївка, де тут теж була історія. Коли почалася облога НКВДистів, у будинку перебував референт пропаганди ОУН Яків Бусил. Після його загибелі криївку загорнули. В іншій кімнаті була ще одна криївка. Була вимурована подвійна стіна. Ми зробили тут просто макет цієї криївки. Вхід в криївку був з горища. Піднімалася солом'яна стріха. Був вхід в стелі і сюди заходили представники УПА. У 90-х роках хата лихолатів стала музеєм національно-визвольної боротьби імені Якова Бусла. Зараз це відділ музею національно-визвольної боротьби Тернопільщини. Жителі цієї хати, вони весь час були під страхом, а страх був життя або смерть. Пощади не було. Бо якщо проаналізувати село Бишки, за один день вивезли 120 юнаків і дівчат етапом на Сибір. Етапом. Це і навіть жителі цієї хати були вивезені в 50-х роках. У хаті зберігають особисті речі повстанців, форму, відзнаки, вишиті сорочки. Це є кожух зв'язкової, у нас родом Сценова, Лопатко Ганни, яка передала в нас музей. Також у музеї є погруддя Романа Шухевича, копія посмертної маски Степана Бандери. Її подарував Лондонський музей української визвольної боротьби імені Степана Бандери. Є також експонати вже сучасної російсько-української війни. 15 жителів Бишок зараз воюють на передовій, каже Іван Мартинюк. Володя Юськів передав останній експонат на День державності, це прапор, який з 2022 року знаходиться в нього, будучи з ним напередку, тобто саме в Бахмуті. На території хати музею планують збудувати музейний комплекс імені генерала Служби безпеки УНУПА Миколи Арсенича. Розроблено його проєкт та розпочати будівництво завадила війна, каже Іван Мартинюк. 25 серпня 2018 року тут був закладено наріжний камінь в честь майбутнього будівництва нового музею
проєкт, який тут сьогодні ви бачите перед собою. У селі створили Криївку за взірцем однієї з тих, які були у Бишках. У селі було щонайменше 17 Криївок, де переховувалися діячі ОУН, каже Іван Мартинюк. Ця Криївка буде частиною майбутнього музею, цього всього іншого історико-краєзнавчого комплексу, який би носив за собою питання начинання патріотичного виховання майбутнього нашого покоління. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Чат. Еп! Команди. Так розпочинається тренування з тхеквондо для дітей у Тернополі. Його проводить чемпіон України з тхеквондо Сергій Жувака. Йому 37 років, 25 з них займається спортом. Я вирішив займатися тхеквондо в свій час, мабуть, вже трошки запізно, як для дитини, десь 11 років. А всі мої друзі пішли на тхеквондо, це були новий досвід для них, це був новий вид спорту. І нас зацікавило те, що там дуже багато було ударної техніки ногами. Тому що, в принципі, багато хто ходив на бокс, на карате, а тхеквондо було таким специфічним видом, який був на фоні фільмів про Джекі Чана. Сергій Жувака родом із Авдіївки на Донеччині. Розповідає, у 2014 році, коли розпочались воєнні дії, він разом з сім'єю переїхав до Кіровоградської області. Там за 4 роки він зібрав команду зі 100 людей. Деякі з його учнів були призерами чемпіонатів України. Мені запропонували знову повернутися, розвивати спорт у Донецькій області. Ми повернулись у 2017 році і знову з нуля. Підіймали команду, але вже не в Авдіївці, Мирноград. Це поряд з Покровськом, невеличке містечко. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, родина Жуваків з Мирнограда переїхала до Дніпропетровської області. Там їх прихистили друзі-тренери. Із собою їм вдалося евакуювати базові комплекти для тхеквондо, аби продовжити роботу. Ми вже проходили це в 2014 році, і ми зрозуміли, що якщо вже почалась, то вона буде довго. І, скажімо так, в нас дуже швидко пропало паливо на всіх АЗС, і просто багато хто не мав змоги просто виїхати фізично. На щастя, в мене машина була заправлена, почались активні прильоти, активні бойові дії, тому ми дуже швидко зібрались, і буквально там все, що там вмістилось у там спортивну сумку, поклали до машини і поїхали до Кам'янського Дніпропетровської області. І розуміючи, що Дніпропетровська область також само є прифронтовою, немає можливості повноцінного тренування, тому що безпека дітей перш за все. Повертаючись до початку, ми вирішили переїхати на Західну Україну вже назавжди. До Тернополя родина приїхала у квітні цього року. Із серпня Сергій Жувака тренує дітей на базі фізкультурного диспансеру. Діти спортсмена також займаються тхеквондо. Осінню чоловік разом із донькою поїде до Словаччини представляти Україну на міжнародних змаганнях. Я для них не ставлю якихось критерій, що ти дитина тренера, ти повинна бути там найкраща, якщо ти не будеш перша, це все трагедія всього життя. Цього не потрібно робити, це діти, у них повинно бути дитинство, вони повинні самі вирішувати, що вони люблять, що вони бажають. Чоловік розповідає, що хоче започаткувати мережу олімпійського тхеквондо у Тернополі. З вересня Сергій планує проводити заняття і у тернопільських школах. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.